Ярмолонецьке спеціалізоване лісогосподарське підприємство «Агроліс» уклало договір із фірмою, яка надає програмне забезпечення та доступ до сервера єдиної системи електронного обліку деревини, розповідає головний лісничий підприємства Андрій Турлай. Та додає, з січня 2020-го підприємство збирається закупити необхідне обладнання. На це нададуть понад 70 тисяч гривень. На мою думку, дасть тільки плюси. По-перше, вся база буде вестися в електронному вигляді, буде зберігатися на сервері, кожен бажаючий міг подивитися, де проводиться рубка, чи є для цього документи, які підтверджують законність рубки. Також на кожну лісопродукцію, яка йде з нашого підприємства, буде чек, в якому зафіксовано, хто везе, який номер машини, яка кубомаса, звідки. Електронний облік деревини потрібен насамперед лісівникам, запевняє директор комунального підприємства «Надра Кам'янеччини» Ніна Скавренюк. Її підприємство уже його веде, щоправда, поки поза єдиною системою. І додає, коли він запрацює в усіх лісокористувачів, можна буде сподіватись на зникнення в країні чорного ринку деревини. Сьогодні це не є секрет, якщо є чорні лісоруби чи навіть такі трошки нерадіві лісівники, які, користуючись, можливо, якимись моментами, поза облік можуть реалізувати деревину. І цей електронний облік нас приблизить до того моменту, ми побачимо. Чи все воно в законному руслі, взагалі такого ганебного явища, як незаконна рубка, не буде і незаконне придбання в незаконний спосіб. На Хмельниччині цього року за незаконну вирубку лісу та реалізацію деревини нараховано збитків на понад 2 мільйони гривень. Порушено кримінальні справи щодо трьох комунальних лісгоспів, каже директор департаменту природних ресурсів та екології обласної адміністрації Тетяна Дзюблюк. Є декілька кримінальних справ у нас в області. Державною екологічною інспекцією проводиться оцей контроль. В минулому році було 44 перевірки цих і 3 кримінальних справи є. Зараз тому оцей облік він і буде також припиняти ці всі незаконні рубки. У Хмельницькій області зареєстровано 34 лісокомунальних підприємства. Неля Шпулак, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.